Команда повинна мати характер і бажання перемогти, так говорив на першій після свого призначення прес-конференції вже третій наставник Вереса Володимир Мазяр. Нагадати про прагнення до перемоги червоно-чорним мав і прапор, подарований команді бійцями 40-ї артилерійської бригади. Через тиждень після свого представлення новий тренер вивів на поле у чергове оновлений Верес, аби з перших хвилин показати атакувальний футбол. Становище в турнірній таблиці вкрай напружене. Фактично, між другим і шостим місцем різниця в 2 очки. Та упродовж цього першого тайму пробити оборону енергії Вересу не вдавалося. На табло 0-0. Обидві команди прагнуть розмочити рахунок, гра стає жорсткішою. На 42-й хвилині воротар енергії відбиває м'яч після удару червоно-чорних і травмує капітана Вереса Ярослава Рафальського. Покидає поле лідер рівнян у супроводі лікарів. Вимушена заміна. Після перерви обидві команди рвуться вперед. На 64-й хвилині вдало розігрують м'яч Луканюк, Орловський та Лакуста. І захист енергії не витримує. Рахунок 1-0. Навіс. Борис Орловський. Навіс. Гол! Забуває рівняни такі. Та вже за 15 хвилин автор першого голу Олександр Лакуста опиняється на газоні. У Вересі іще одна вимушена заміна. Замість Лакусти на поле виходить Скотський. Автора першого і такого очікуваного гола стадіон проведжає оплесками. Емоції переповняють, вболівальники женуть тільки вперед нас. Ми будемо старатись битись в кожній грі. По максимуму у нас залишилось 7 ігор. Я сподіваюся, ми в 7 іграх вийдемо в першу лігу. Ми обіцяли, ми будемо старатись бити в кожній грі. А вже за кілька хвилин до завершення другого тайму рівняни удруге пробувають оборону енергії. Цього разу відзначився новачок Вереса Ростислав Волошинович. Орловський на Волошиновича. Її можна бити. Гол! Гол! Ростислав Волошинович! Як не намагалися футболісти з нової каховки, відновити рівновагу на полі так і не вдалося. Матч завершується з рахунком 2-0 на користь рівнян. Я дуже огорчен результатом, тому що в першому таймі була рівна гра. І, в принципі, і в другому таймі ми були посвіжіші, побыстрее. Ну, грубіші ошибки в обороні. Ну, дозволили супернику забити перший м'яч. І вже в другому, в кінці, ми ризикували. Дуже багато футболістів участвували в атаці і пропустили контратаку. Ну, я вважаю, що Варя заслужено побідив. Ми грали проти команди, яка здобула на 3 очки більше, ніж ми в другому колі. Ну, загальному нічого не змінювали, тому що трошки так состав поміняли в деякій мірі. А в цілому я хіба можу подякувати команді. Тому що зараз після 2 поразок психологічно було важко, це побачили в першому таймі. Ну, забили м'яч, стало легше, так що з перемогою. Ну. Наступний матч Верес проведе на виїзді 23 квітня проти Арсеналу з Києва. Ірина Нечепорук, новини Рівного.